українці, які потребують трансплантації кісткового мозку, рідко розраховують на вітчизняних донорів, бо у реєстрі їх критично мало. Відтак усі надії покладаються на закордонних рятівників, хоча це і дорого, і більше часу потрібно, що може коштувати пацієнтові життя. Нашим сьогоднішнім героям, Наталці та Михайлику, пощастило. Пакуночок із рятівним матеріалом надійшов вчасно. Тепер вони можуть продовжити реабілітацію. Детальніше розповість Дмитро Тетюха. Тут клітини від донора з Німеччини, які будуть рятувати нашу українську дитину і дадуть їй шанс на життя. Про жахливий діагноз доньки Наталії Ірина дізналася досить випадково. Коли почала помічати, що її зазвичай непосидюча дівчинка почала швидко втомлюватись і їй стало важко ходити. Після аналізів у доньки діагностували апластичну анемію. Для одужання вона потребувала пересадки кісткового мозку. Батьки та брат для донорства не підійшли. Ми теж дуже раді, що у нас знайшовся все ж таки 100% донор, який підходить повністю для Наталі. І це є наше найбільше щастя, яке з нами відбулося. І ми дуже тому раді, що нарешті буде пересадка кісткової, і дитина зможе повноцінно жити. Наталія чекала на операцію досить мужньо, рахуючи кожен день до рятівної дати. Лише напередодні трансплантації дівчинка засмутилася. Вона не знала, що буде з нею далі. Вчора кілька разів навіть і поплакувала, вона переживала, як відбудеться це все. І чи буде з нею все добре. Сьогодні вже дівчина почувається добре і будує великі плани на майбутнє. Вона хоче бути лікаркою та поїхати до Іспанії. Також дівчинка захоплюється футболом. Її улюблені футбольні клуби – Шахтар та Барселона. Скажи, що ти щось, як ти почуваєшся? Як тобі тут у Хмедеті в Києві? Добре. Добре? Переживаєш трошки, правда? Так. Так далеко від дому. Ти би хотіла побачитись з донором? Так. В майбутньому. Михайлик пройшов трансплантацію кісткового мозку ще 12 лютого. Нині хлопчик почувається добре. Його мати Олена дякує донорам та лікарям за те, що зберегли життя її дитини. Чого ви плачете? Бо дитині життя дали. Симптомів майже не було, але погано себе почувався. Почував і виявив. В один день. Дуже швидкий перебіг у нас. До того, як ми отримали аналізи, яких видно було, що це лейкемія, за 8 днів до того виявили аналіз. Михайлику вже 5-му в Україні зробили неродинну трансплантацію кісткового мозку. Хлопчик втомлений після багатьох сеансів хіміотерапії. Бойовий дух допомагають підтримувати мамина рука та міцно затиснутий в долонці смаколик. Привіт! Ти хто? Міша. Як? Міша. Міша, ти, да? Міша, ти де був? Де ти був? На УЗІ. За відділом трансплантації кісткового мозку в Охмадиті Олександр Лисиця знає ціну кожному донорському внеску. Адже забір стовбурових клітин, що може бути практично невідчутним для більшості людей, комусь врятує життя. Оце вартують одного дитячого життя. Наші діти, які вже пройшли трансплантацію, це доводять, наскільки це важливо для них особисто, для їхніх батьків, родин. Ну і на мою особисту думку, це важливо і для країни, бо це буде зростати нове покоління, яке буде йти після нас. Пошук донора – доволі довготривалий процес. У середньому він займає близько 3 місяців. Представник українського реєстру донорів кісткового мозку Роман Куть зауважує, що іноземці значно частіше пропонують свою допомогу, ніж українці. За кордоном люди більш інформовані про цей вид донації. Він розвивається вже десятиліттями. І станом на зараз, оскільки український реєстр ще досить маленький, то наших дітей рятують поки що донори з-за кордону. Лікарі запевняють, що донорство не несе ніякої шкоди для здоров'я. У 80% випадків процедура забору стовбурових клітин відбувається через кров. Аби стати донором, потрібно зареєструватися на сайті Українського реєстру донорів кісткового мозку. Дмитро Тетюха, новини «Правда тут».